Лопатний анігілятор фашистів? Дід впав в депресію і умер. Спочатку не поняв, а потім як пойняв. Потрапляє завжди в саме серденько. Возраст такий, що треба вже починати щось хейтити. Чи то ти такий, да блін! Вітаю, друзі! В ефірі подкаст Last of Quas, і у мікрофонів його ведучі. Я, Дід в кедах, та мій товариш Дмитро Сафонов. Привіт, Діма. Привіт, дід. Мене звуть Дмитро, я розробник ігор і соведучий шоу Last of Quas. Так, сьогодні ми з вами поговоримо, ми з Дімою, а ви нас послухайте. Ви не питали, а ми вам розкажемо про кілька ігор, а точніше про демо-версії цих ігор. Ми обрали кілька ігор, вони усі різні за жанром, за стилем графічним. Тож ми поговоримо про них, що нам сподобалось, що не сподобалось, що залишило байдужим, та спробуємо щось порекомендувати. Так, Діма? Так, і поїхали. Перша гра – це гра The Precinct. Гра про молодого копа, який приходить до, хочеться сказати, до дільничого, але дільничий то у нас, а там участок, поліцейський участок, і він туди приходить як рукі, це щось типу стажор, тільки після поліцейської школи, і починає зі своїм напарником знайомитись із містом і із справою полісмена. Що мене підкупило, то це вступна заставка. У вас там таке відео, де ви пролітаєте над містом, і вам розказують, що полісмен – це така дуже важка робота, вони understaffed and underpaid, але вони прийшли на цю роботу, тому що вони в неї вірять і хочуть зробити це місто краще. І деякі з них корумповані, але не всі. Чесні копи, значить, борються за справедливість. І там такий крутий саксофон. Боже, я поплив ото з перших кадрів. Тому що мені дуже нагадало смертельну зброю. Якщо ти пам'ятаєш, у них там, мало того, що там Різдво, і я дивлюсь її завжди на Різдво, але там ще у них оця тема, коли вони кудись приїжджають, то там такий саксофончик оцей в стилі 80-х. І прям уф. Він чомусь в мене потрапляє завжди в саме серденько. Ось, тому, да, я вже був на хайпі від цієї гри. Я бачив трейлери до того, як ми з тобою вирішили додати її в подкаст. І я дуже був радий, що вдалося пограти. Мені сподобалось, що в неї вайб GTA, але навпаки. Якщо ти грав в першу, другу GTA, це там в тебе ж в ізометрії вона була, перша наче взагалі від зверху, друга там може трошки ізометрії було, якщо я правильно пам'ятаю. То ось тут, знаєш, як навпаки все. Тобі треба відловлювати чуваків, які малюють балончиками на стінах, тобі треба там битися в переулках із якимись бандюганами, тобі треба не грабити банки, а навпаки завадити, ограбити банк. Тому, це круто. Зовсім інші відчуття. І мені, що сподобалось, геймплейно, як вони передали ці відчуття. Тобто, якщо в тебе там погоня, то ти не сам на сам цією машиною ганяєшся, а тобі дають шанс заробити, як це? Там поінти допомоги, да? Вони так називаються, або поінти підкріплення. І ти їх можеш використати там або гелікоптер, який буде слідкувати за підозрюваним, або приїде поліцейська машина, шипи розкине. Тому прикольно. Мені геймплейно дуже сподобалось. Що ти думаєш? Мені теж вона дуже сподобалась. Я до цього не бачив трейлер цієї гри. Але так, от я згоден з тобою, вона навіє такий вайб
фільмів про копів з якісь 80-ті, 90-ті. Її візуальний стиль та музикальний супровід. Оце ти кажеш, як саксофон, якийсь такий джаз на фоні. Оці на вулиці неонові вивіски, особливо ввечері, коли це вечір в грі, оці фари автомобілів, фонарі, оці вивіски неонові. Так, вайб такий прикольний. І загалом стиль одягу, у зачісок у людей, то там на вулиці є. Дільниця оця поліцейська. Як там усередині все розташовано, в якому стилі оця техніка стара, ще ці купа паперів. Це мені сподобалось, прикольно. Мені, знаєш, що навіяло трошки ще вайб, якщо ти дивився на Нетфліксі серіал «Руки». Якщо ні, то дуже раджу. Це про такого підстаркуватого, йому там було типу 45 або може під 50. Чувак вирішив стати копом, закінчив академію і прийшов, значить, до поліції Лос-Анджелеса новачком. І там 6 або 7 сезонів про його шлях. Дуже прикольно, дуже легкий серіал, але ось оце, знаєш, типу, ти новачок, там твій напарник, він тобі розказує, типу, ось цим говори, ось цим не говори, а отут хот-доги бери. І воно так, не знаю, той же вайб, що ти, типу, тільки-тільки знайомишся зі світом поліції і кримінала водночас. Тому прикольно. Якщо більш технічно характеризувати цю гру, мені сподобалось, як вони підійшли до вирішення проблеми графічної складової проти бюджету. Тому що я так розумію, що це не найбагатша компанія в світі. І ось ця ізометрія дає їм змогу трошки зекономити на анімаціях, на текстурах. Але в цілому, коли ти їдеш по місту, ти фокусуєшся там більше на керуванні автомобілем, аніж там розгляданням текстур. І воно виглядає тобі все гарно, органічно, і нема такого, як я казав, там в рейджі, да, коли тобі розмиває гори. Я такого нічого не помітив, тобто мені було дуже комфортно і візуально приємно грати. Але при цьому видно, що там десь вони анімації не доробили, або, я думаю, може, тому що це демка і вони ще не полірували. Бо там частини контенту наче немає. Там деяких звуків не вистачає, але я думаю, на релізі буде прикольно. Як тобі графічно? Ти ж на Steam Deck правильно проходив? Так, я грав на Steam Deck, тут трішки підкачало, тому що Steam Deck не вивозить її. Навіть демку. Ого. Так. Я її запустив, і в мене було десь приблизно 30-25 FPS. Всередині дільниці поліцейської десь 40 було FPS, все гралось добре. Коли виходив на двір, в день було приблизно 30 FPS. Якщо ввечері там якісь місії були, то бувало, що і 20. Тому воно якось важко було Steam Deck це промальовувати. Навіть при тому, що ти не можеш відзумити, ти тільки можеш розвертати камеру навколо гравця, ти не можеш призумити, відзумити, але я до того, що в тебе стабільний є кадр, не туди, не сюди. І ні, Steam Deck не вивозив. Але це не завадило мені брати собі враження, що воно виглядає гарно, дуже гарно. Подобалось, вночі воно круто виглядає, особливо, як я казав, ці неонові вивіски, ліхтарі вуличні, фари автомобілів. Коли якась стрілянина увечері, воно теж дуже добре виглядає, ці постріли, трасери від куль у темряві гарно виглядає, коли ви наздоганяєте яких злочинців, і ти керуєш гвинтокрилом, він же висвічує внизу поверхню прожектором, і як оце виглядає, що вокруг тебе темрява, і тільки оце от коло світла, який ти робиш своїм прожектором. Дуже прикольно, мені це сподобалось. Видно, що розробники старалися зробити її красивою та цікавою. Так, і це правда. Мені теж сподобалось. Взагалі, оця демка, вона зроблена така, знаєш, як вертикальний зріз гри, тому що в тебе там вони показали, які варіанти місій вже є. І я сподіваюся, що це не фінальний контент. Не буде такого, що ти купив гру, і це ось
тільки оці там 5-10 дій, які ти можеш робити. Але тобі показали і погоню, і стрільбу, і показали тобі, як ти літаєш на гвинтокрилі, і показали тобі, як ти там ходиш, патрулюєш місто, виписуєш штрафи і все таке. Тобто в тебе будуть і такі нудні дні виписувати парковочні талони. Взагалі я читав, що там ще тебе будуть намагатись підкупити, і ти можеш або так, або ні відігравати чесного-нечесного копа. Це вони так заявляли. Подивимось, що воно буде. Але якщо в тебе ще й буде шанс обирати, що ти робиш, то прикольно. Слухай, ну звучить круто, тому що мене дуже вразила ця демка тим, що так, як ти кажеш, вони зробили такий вертикальний заїзд, і ті механіки, які вони показали, їх дуже багато. І вони усі прикольні. Щодо того, що ти, як ти казав, можна купити якийсь ходок отам поїсти, тому що тобі треба їсти. В тебе можуть бути так, нудні завдання, піди випишеш штрафи за неправильне паркування. І це не просто, що тобі вказують, оця машина, треба сюди штраф. Ні, тобі треба ще правильно це зробити, тому що чи вона закінчився вже, вийшов час в неї паркування, чи може вона якось неправильно стоїть. Це все враховується і треба правильно це зробити, бо якщо ні, я не знаю, я не робив неправильно, але мені кажеться, щось буде не дуже окей, якщо ти зробиш щось неправильно, мабуть, у дільниці тобі щось за це скажуть, а-та-та якийсь. Я робив неправильно, виписав неправильний тікет за паркування, але тобі, так як це перші місії, то напарник тобі каже, типу, ні, це не той тікет ти виписав, бо там він паркувальний, цей лічильник в порядку, але він заїхав задалеко на тротуар. Випиши йому за це. Тобто тебе поправляють, але я так думаю, що далі так, тобі будуть штрафувати тебе за неправильні тікети. Штрафувати тебе за те, що ти штрафуєш неправильно. Да. Так, і мені сподобалось купа механік, як затримувати злочинців. Наприклад, треба розуміти, як це сказати, рівень небезпеки злочину, якщо можу так сказати. Тому що це може бути підліток, тінейджер, який просто розмальовує балончиком стіну якогось там складу, або я не знаю, чогось. Або може це якийсь типела, який бабцю грабить на вулиці. Це різний рівень злочину. Тобто, якщо це тінейджер з балончиком, не треба в нього шмаляти з цього електрошокера одразу, або дубинкою лупцювати. Ні, треба одягнути наручники і треба ще зачитати їх права. Тому що там, я помітив, коли ти одягаєш наручники, там проскакує оцей момент, є якийсь ділей, коли ти повинен стримати, як я розумію, зачитати права. Тому що якщо ти вже одяг наручники і вже кудись його тащиш, ти вже не зможеш зачитати йому права. Да, є там таке. Треба не завтикати, типу, прочитати права. Значить, я правильно це помітив. Так, і там ще є, я розумів, коли ти нас доганяєш, наприклад, пішки, на своїх двох, біжиш за цим якимось злодієм, який тікає від тебе, ти повинен ще щось вигукувати на типу «Стій, це поліція», я все одно тебе затримую. У злочинця падає, якщо так можна сказати, шкала супротиву тобі. Тобто, чим більше вона, тим він менше реагує на тебе. Чим менше вона, він вже готовий здатися тобі. І чим більше ти оце викрикуєш, оці попередження йому, вона зменшується. І я так наздогнав злочинця і одяг наручники. Але так, я пробував ще свого напарника постріляти з електрошокера. Йому не сподобалось, і гра зафейлилась. Каже, нельзя так робити, нельзя. Таке, що ти діда током лікував. Так, а чого ні? Також ці перегони, не перегони, а коли ти наздоганяєш злочинців, мені сподобалось, коли ти керуєш цим гвинтокрилом поліцейським, тому що я, мабуть, не зустрічав ще у іграх таку механіку. Тобто ти не стріляєш з цього гвинтокрила, ні. Ти просто керуєш, і твоя задача підсвічувати автомобіль цього злочинця, щоб його бачили. В той же час намагатися вчасно, як ти розказував, визвати підкріплення.
Тому що ти, наприклад, тут його виклав, а він же звернув десь провулок вузький, вискочив геть на іншу алею і там поїхав, а підкріплення в інше місце поїхало. От, були там якісь такі моменти, тобто це треба теж чекати. Тож, узагалом, мені дуже сподобалось, як вони в маленьку цю демку вмістили усе це. Вони реально її продали. Мені сподобалось. Навіть те, що Steam Deck не дуже вивозив її, але це проблема Steam Deck, а не гри, я розумію. Може, оптимізація теж може бути, але так, вона прикольна. Коротка, але прикольна. Дуже сподобалось. Ну ось мені теж зайшло. Я думаю, що на релізі я собі додав вже вішліст. На релізі я б взяв і пройшов би. Дуже цікаво, що вони ще додадуть. Я сподіваюся, що в них вистачить бюджету і команди зробити щось більше, ніж той вертикальний зріз, і доробити його до гри. Так, згадав я ще одну механіку у дільниці. Там є механіка, коли ти докази приносиш з якогось місця злочину. І там є вже оце окрема ця коморка, сидить якийсь дяденько, і він їх приймає, записує. І там якась механіка ще з цим пов'язана, що ти можеш приносити їх туди, здавати, щось там. Я так розумію, ти можеш і не здати, ти можеш просто принести якийсь герич з собою в кармані. Що я не здавав. А може й здавав. Але я не пам'ятаю, щось мені здається, що ні. Там є одна місія коротенька, коли тобі кажуть, прийдеш в дільницю, віднеси. Але тебе ніхто не тягне за руку туди. Ти можеш просто піти на своє місце і все, залишити докази оці собі. Я не пам'ятаю, що там саме було, але так, це може бути. Тож, у демці, мені здається, вони не дуже розгорнуто показали цю механіку, але мені здається, може бути дуже прикольно. Може це якраз буде відноситися до того, як ти казав, поганий коп, добрий коп. Знаєш, якісь зброї там, або ще якісь наркотичні речовини з місця злочину не здав у цю коморку, а собі там приніс. Да, може бути. Цікаво. Я хотів ще сказати, що я загуглив у цій студії ще одна гра, називається American Fugitive. Вона теж ізометрична, як і ця, але там ти у ролі поганця, який творить безлад у місті та передмісті якогось великого міста. В тебе купа зброї, купа техніки, ти можеш в якийсь танк сісти, бульдозер, просто бігати, стріляти, їхати на звичайному авто з вікна стріляти. І влада проти тебе кидає і поліцейських, військових, звідки ти можеш і танк взяти, в принципі. Я подивився трейлер цієї гри, дуже прикольно. Тобто, мені здається, що вона не гірша, ніж оця Precinct. Цікаво, треба буде подивитись. Як тобі, до речі, механіка стрільби? Механіка стрільби, я її спробував цю стрільбу, коли було пограбування банка. І треба було, якось дивно воно відчувалось, але я це списав на демку. Може, щось обрізано, щось не так. Мені не сподобалось керування автомобілем. Оце да. Воно якесь дерев'яне було, як на мене. Мені, от з автомобілем більш-менш, а зі стрільбою вона зроблена під Twin Stick Shooter, коли ти лівим стіком ходиш, правим цілишся. Але через те, що вона в ізометрії, в тебе така, знаєш, площина, по якій ти можеш вазюкати цим прицілом, вона більше, здається, ніж звичайний екран, бо воно йде трішки вверх, але іноді воно чіпляється за об'єкти. Тобто таке мені хотілося прям мишкою пограти, а гра попросила підключити контролер, я з контролера проходив на компі. Прикольно. От під мишку норм, вона мені нагадала Thunder Tier 1, є така гра про ти проводиш військові операції в ізометрії, вас там до 3 гравців може набратися в команду, онлайн-шутер такий. Він, претендує на реалістичність. Ось там в ізометрії і стрільба так зроблена, як в пресінкті, але ти можеш ще цілитись, в напрямку супротивника і пулі полетять туди. Цікаво, як тут це буде працювати. Бо тут я цілився прям чітко в цих чуваків, які з банка повистрибували. Так, я намагався цілитись, але в мене вийшло щось не дуже. Але я кажу, я списав це на демку, що, мабуть, якось воно понерфено для демки, тож я не звернув увагу на це, але так, відчувалось дивно. Подивимось.
Подивимось. Тобто, моя оцінка, мабуть, 9 з 10, я рекомендую її. Я теж її вішліст додав, і якщо вийде, я її куплю на релізі. Да, я теж всім рекомендую пограти її в демку, або чекайте вже релізу і беріть за повну ціну, повну гру і насолоджуйтесь. Наступна гра, про яку ми б хотіли поговорити, називається Kato Buttered Cat. Вона заснована на тому, що на приколі про мемчик або прикол про те, що бутерброд завжди падає, намазаний маслом, завжди падає маслом униз, а коти завжди приземлюються на усі 4 лапи. І якщо це бутерброд приєднати з котом до спини, то це вийде якась така безкінечно працюючий якийсь агрегат. І на цьому заснована гра. У нас є коти, в нього на спині є бутерброд з маслом, і ця субстанція... Ну, я не знаю, як це назвати, коли кот і бутерброд. Це якась реальна субстанція. Dream Team. Так. Ця субстанція вміє літати, коли вони разом. Загалом гра прикольна, вона в піксель-арті, не напрягаюча, рисовано приємно, музикальний супровід теж приємний. Сюжет може і є, але на початку там була якась сцена, але вона дуже коротко показує, як з'єдналися коти і бутерброд. Та й нащо вам сюжет такий гри? Є коти, є бутерброд, вони разом літають, все, що вам потрібно. Це такий платформер-пазл, мабуть, я можу назвати цей жанр. Я не пам'ятаю, як він класифікується по Steam. Загадки, я б не сказав, що вони якісь складні. Я пройшов усю демку, я пройшов її на такому середньому, ненапряжному темпі. Але в деяких місцях я зависав хвилин на 15-20, або відкладав Steam Deck, тому що я не розумів. А потім, зрозумів. Спочатку не поняв, а потім як поняв. Вона мені дуже сподобалась. Музика приємна, чимось нагадує, музикальний супровід чимось нагадує, якщо пам'ятаєте, на Sega Mega Drive була така гра 16-бітна Flashback. Чимось, це теж такий платформер був, і чимось музикальний супровід нагадує цю гру. Механік тут не так, щоб багато. У вас є кіт, є хліб з маслом на спині кота. Разом вони літають, але не постійно літають, левітують просто. Ви натискаєте кнопку, і вони підстрибують, і чим більше ви натискаєте, тим вище воно переміщується, ця субстанція. Але іноді можна роз'єднати хліб і кота. І в цю гру також можна грати удвох. Ремоут, або може на одному екрані з 2 геймпадами, я не пробував, я грав сам. Тобто ви можете окремо керувати хлібом, окремо коти. Коти може лазити, дертися по деяким стінам, не по всім, по деяким, і пролазити крізь такі якісь труби, чи якось так, але без хліба, сам. Тобто, коли ви залазите у трубу, хліб спадає з кота, і він вилазить з іншої сторони труби. За хлібом ще треба буде повертатися. Хліб же може активувати якісь механізми, він їх активує. І є якісь механізми, які переміщують хліб, тільки хліб. Вони можуть просто з одного місця, з одної стіни перемістити на іншу стіну. І от їх небагато, але сукупність цих механік породжує дуже приємний, прикольний геймплей. Було цікаво, весело місцями, бо виглядає це дуже прикольно. Музикальний супровід дуже гарний. І на портативці, на правій дошці я грав, це імба. Бо воно жере батарею не дуже багато. Я не виміряв, але я думаю, що на годин 5-6 вистачить цього. Що ти скажеш, Діма? От ти пограв. Як тобі? Ти грав на ПК, я так розумію. Правильно? Да, я грав на ПК з контролером. Ну, мені дуже сподобався візуальний стиль. Воно супер миле. І мені сподобався звук, коли коли підстрибуєш, коли вони разом, то воно таке, типу, присвистує трошки, коли вони прокручуються у повітрі, і це дуже смішно. Такий звук, як в Looney Tunes. Мені сподобались і анімації, і графіка, і коли ти підходиш до труби, що кот стає такою рідиною, і типу його всасує в цю трубу. Це дуже смішно, дуже весело. Мені сподобалось, як вони розділили
при цьому геймплейно, які челенджі вони перед тобою ставлять. Що, наприклад, сам по собі кот він не вміє підстрибувати, він ходить тільки вліво-вправо і вдирається по поверхням, а бутерброд навпаки не може ходити, він тільки стрибає по балістичній дузі. Прикольно. Мені сподобалось, що вони додали механізми, і вони в тебе розблоковуються, чим далі ти проходиш. Наприклад, оті тостери, в які треба закинути бутерброд, щоб відкрити двері, якісь ваги для котика, або в тебе там зникають такі, як невідомі двері, вони виглядають як такі облачка, через які ти не можеш пройти, і вони зникають, коли ти нажимаєш на кнопки, але вони ще й підкрутили це, що ти можеш їх використовувати як поверхню. Тобто пазли прикольні, вони стають дедалі складніше і складніше, в тебе додаються нові елементи, але грається воно все однорідно. В мене не виникає питань, типу, чому ми тут, чому це працює. І мені подобається, що ця гра, вона не претендує, знаєш, на те, що пользователь там ридав від сили сюжету. Да ні, це така чілова гра. Ти зайшов, котик з бутербродом дуже смішно крутяться в повітрі, залітають в чорні дири. Тому, кінець прикольно. Кожного рівня – це чорна діра, куди вам треба потрапити. Так, я згоден з тобою, що вони дуже добре тримають цей рівень складності. Не більш і не менш. Вони його на дуже гарному рівні тримають, що тобі приємно вирішувати ці пазли. Те, що вони ускладнюються, ці пазли з кожним рівнем, воно не приносить якогось невдоволення, що воно надто складно, не розуміє. Ні, буває, що ти застряг десь, але це, мабуть, цей маячок, що треба взяти перерву. Моя оцінка цієї гри, мабуть, 10 з 10, тому що дуже сподобалось. Демка чудова, вони багато контенту туди вмістили. Я не пам'ятаю скільки, але багато рівнів. Я нормально так пограв, мені дуже сподобалось. Тож я дуже рекомендую її брати, вона прикольна. Хоча б демку спробуйте. Якщо у вас є портативка, якийсь, я не знаю, Legion, Rock Ally або Steam Deck, спробуйте. Воно на портативці дуже чудово грається, а те, що маленький екран, воно ніяк не завадить вам. Я не знаю, як тобі відчуття було на великому екрані грати в неї? Я так розумію, ти ж за монітором грав? Да, мені було странно, я не звик в такі ігри грати на великому моніторі. Я взагалі не граю в ігри такого жанру зазвичай. Але, нормально. Типу, ніякого дискомфорту. Воно доволі там все велике в тебе на моніторі. Але якщо ти відкинувся на кріслі з контролером, то нормально. Найс. Так, це почилити. Прийти ввечері з роботи, пограти 15-20 хвилин, це воно. Або якусь перерву, або в автобусі. Це прикольно. Тож моя рекомендація – беріть, не пожалкуєте. Ти що скажеш, Димо? Я б собі не купив, я ж кажу, бо в таке не граю. Але було прикольно. Демку можу порадити. Брати всю гру чи ні, не можу сказати. Типу, я б собі не брав. Але радий, що пограв демку. Прикольно. Отак. Не більше, не менше. Найс, це теж фідбек. Угу. Наступна гра, в яку ми пограли, це було Combat Complex Demo. Виглядає на мене як прототип, або як чиясь курсова, або, знаєш, люди зробили щось, щоб знайти фан і зрозуміти, чи можуть вони це зробити. Пояснюю, це шутан. Він виглядає як ізометричний, футуристичний sci-fi шутан. Ви там якийсь суперсолдат, у вас чомусь є і дробовик, і автомат одразу. І якась снайперка на окрему клавішу, бо це вона, я не знаю що. Ти можеш одночасно лупити з дробовика і підстрілювати зі снайперки ще. Дивне рішення. Взагалі, дуже багато дивних рішень. Вороги всі на світі. Якісь танки приїжджають, в вас стріляють, якісь жуки прибігають. Потім якісь літаючі венчики кулінарні прилітають, теж тебе атакують. І ти такий, хто ви всі?
Я йду по якомусь складу, чому ви всі тут? Чому танки з жуками атакують мене, а не один одного? Чому я вас всіх вбиваю? Що я тут роблю? Ну, типу, є таке, знаєш, наче вони зробили такий proof of concept для механік. Типу, ось в нас є там керування, ось в нас стрільба, є кулемет, є дробовик, є снайперка. Ось в нас є якісь перки прокачки, але вони слабкі. Типу там плюс 1% до мовспіда, або там плюс 5 демеджа до кулемета, ну таке. Не знаю, в таких іграх, бо це роуглайк, напевно, мені здалося. Мені теж так здалося. Да, тому що ти там, я так розумію, що ідея така, що ти можеш потім перезаходити, перепроходити і все таке. То, я б, напевно, хотів би, як в типових роуглайках, щоб там якась молот Божої люті тобі давали, або там винтовка якогось там Адама Смешера, не знаю, щось таке, знаєш, типу якась нова прикольна зброя, або якісь нові прикольні перки. Тому воно відчувається сирувато. Мені не сподобалось, тому що я, напевно, сподівався побачити щось типу синтетика, але синтетик — це закінчена гра, вона дуже вайбова, вона дуже крута. А тут я не знаю чому, я чомусь чекав, що оце він, тривимірний синтетик, і я зараз як сяду катати демку і не встану. Та ні, мені не зайшло. А ти що думаєш? Ну, чесно кажучи, мені теж не дуже зайшло. Але я чомусь думав, що тобі сподобається, тому що ти полюбляєш роглайки, а воно, як казав, воно дуже схоже на роглайк. Графічна складова, ну, наче прикольно, воно таке все кольорове, там тінь, десь світло, ці постріли. Модельки наче прикольно виглядають, але ці жуки, як ти кажеш, я не зовсім зрозумів, я так зрозумів, що їх кілька видів, але вони якийсь натовпом на тебе набігають зазвичай, і я не встигав розглядіти. Щодо механік гри, так, дуже дивно, що в тебе, як ти сказав, два види зброї, гвинтівка, цей дробаш, і якась ще снайперська гвинтівка. Ну, перша штурмова, якась снайперська. Снайперську я, мабуть, так і не використовував. Дробашом було прикольно стріляти, гвинтівкою штурмовою теж, але якось воно нудно все було. Я не можу сказати чому, тому що наче і кольорово, це модельки прикольні, оці танки-гаубиці, оці ракетниці, які приїздять, вони якісь, вони мені здалися кумедними. Вони якісь такі, щось приїхало, щось потолкало з іншими ракетницями, щось. Але вони не ракети запускають, так, а кидають такі кульки-бомби. Щось покидали оці от бомби, ти десь в бік, вони за тобою, і це як з котом грати. Ти побіг за кут, вони за тобою їдуть. І ти вибігаєш за кута їм назустріч. І так от я їх ловив, щоб вбити. І це єдиний момент, мабуть, веселий було з цими танками побігати. Механіка цього хабу, в який ти переміщуєшся по закінченню рівня, ну таке, да, в тебе є якесь дерево прокачки, там купа скілів в тебе, я кілька прокачав, але так, воно дуже багато. Прокачка зброї є, те, що з ворогів випадає щось на рівні, щось тебе, якісь бусти тимчасові, якісь перманентні абілки ти підбираєш на рівні в деяких місцях, але щось воно не дуже. Моя оцінка десь, мабуть, 5 з 10. Тобто побігати, щось там постріляти. Я грав не на Steam Deck, я грав на ноуті, на ПК. З клавіатурою і пацюком, тобто було весело побігати, щось там, кілька рівнів, але не більше. Але може це демка. Лише і можна на це списати. Але так, 5 з 10 це максимум, мабуть. Купив би я її? Ну, не знаю, мабуть, ні. По знижці, ну, мабуть, теж ні. Рекомендувати її, ну, не можу. Спробувати демку? Так. Порекомендую спробувати. Може, це ваше, вам сподобається. Але щось мені не дуже зайшло.
Ну ось, а я як гравець в ігри такого жанру, то мені 2 з 10, тому що ми з тобою вже спілкувалися, що навіть демка може бути цікавою, той же код бутерброд або Precinct. Воно якось не відчувається однорідно, тому я ось на це подивився і думаю, ну фул гру я теж не буду брати, якщо демка така неоднорідна, то чо мені брати фул гру? Тому ставлю 2 з 10 і не буду грати, і не раджу грати. Отак. Хейтер цієї гри. Добре. Ну, треба щось захейтити, щось одне треба захейтити. Тут плюс. Возраст такий, що треба вже починати щось хейтити. Це моє, не забирай. Добре. Що, пішли до слідуючої гри? Так, давай про Conscript з тобою поговоримо. Так, наступна гра – це Conscript. Я не знаю, як характеризувати цю гру. Вона у стилі pixel art, але жанр, я не знаю, топ-даун блукач, Resident Evil у контексті Першої світової, лопатний анігілятор фашистів, цигарковий барига. Я не знаю. Усе це підходить до неї. Так, я розумію, що це все звучить дивно, що я сказав, але зараз я трохи розповім, чому. Дії відбуваються у час Першої світової війни на фронті зустрічі двох військ Німеччини та Франції. Ми граємо за рядового Франції. Я не зовсім зрозумів з демки, з початку демки, яка головна ціль, але я зрозумів, що нам треба передати якесь повідомлення з тилу на саму передову цього військового фронту. Ми з'являємося в якомусь бункері, виходимо назовні, і ми маємо купу окопів, вони як лабіринт, десь ви можете пройти, десь щось завалено, тому що полетів снаряд і щось розвалив. Це не тільки заздалегідь зроблено, і під час гри ви кудись біжите, прям зараз може щось прилетіти, розламати прохід, і вам треба шукати, як це обійти. Тобто так, не дуже щось було зрозуміло. Іноді ви можете заходити в якісь інші бункери. Там темно, іноді потім ви знаходите якийсь ліхтарик, ви можете собі підсвічувати. Там тихо, і там дуже відчувається контраст, коли ви були в окопі, і усе щось стріляє, артилерія, якісь постріли з гвинтівок, крики поранених, така гнітюча атмосфера. І тут ви попадаєте в бункер, а там тиша і темрява. І живих там, мабуть, немає нікого, там іноді якісь вороги зустрічаються. І такий контраст великий. Але мені не зовсім сподобалась механіка бою, тому що у вас головна зброя – це лопата. І ви цією лопатою анігілюєте німців. А потім у вас з'являється пістолет, гвинтівка і дробовик. Набоїв не дуже багато, і ви обираєте весь час, з чого вам зараз стріляти. Вороги теж різні, це німецькі солдати, є просто якісь піхотинці, які ви з лопатою на вас біжать, кричать щось. Кумедненько виглядає, як, мабуть, оці камікадзе в цьому серйозному Семі. Коли воно біжить, кричить, так і тут оце от біжить з лопатою, кричить, такий лопатовий анігілятор. Є вороги такі трішки побільші, такий Ганс дебелий. Він не дуже швидко рухається, але якщо він до вас добереться, то вам мало не покажеться. Воно таке здорове. Лопатою його не вб'єш, там треба іншу зброю. І є ще вороги, теж німецькі солдати, вони з гвинтівкою. Вони влучно стріляють, але довго перезаряджаються. Тобто треба якось виманювати їх на постріл і потім бігти до них, поки вони перезаряджаються. Мені не дуже сподобалась механіка, тому що лопатою якось важко було влучити в кого-небудь. Зі зброї теж, тому що як ти прицілюєшся, ти обираєш напрям, куди стріляти. І якось воно не дуже попадає іноді. Але це можна списати на демку, мабуть. Я не буду тут сильно плеймити цього, мабуть, за це.
Взагалом атмосфера гри дуже така гнітюча. Коли граєш, я от коли грав цю демку, в мене було відчуття, що я знаходжусь у якомусь творі ремарка. Тому що візуальний стиль, музикальний супровід, все це нагнітає оці от саспенс такий якийсь, цього, що це війна, тут гинуть люди. Ще механіка, що не дуже сподобалася, мабуть, особисто мені, як в Resident Evil. Тут кілька є механік, як в Resident Evil. У вас є чорнило. Одне чорнило – це один сейф-запис вашої гри. Як в Резіку першому. Також рядом з цими поінтами, де ви можете записати гру, є такі ящики великі, де ви можете стримати усі айтеми з вашого інвентаря. Зброя, щось інше, неважливо. Це ви там тримаєте. Він обмежений в розмірі, тобто ви не все можете там тримати. І в інвентарі ви не все можете тримати. В інвентарі у вас і зброя, і набої, тобто вам треба якось менеджити добре цей простір вашого інвентаря, щоб якось усе вмістити. Тому що у вас також є якісь аптечки, також якісь інші айтеми, які ви можете комбінувати, як у тому ж, знову-таки, резіку. Не усі айтеми зовсім ви можете комбінувати, але якийсь спирт з якоюсь ганчіркою можете скомбінувати, і у вас вийде якась там аптечка мала. Ви можете полікуватися. Також іноді ви знаходите десь на вбитих солдатах, десь в яких ящиках цигарки. Нащо вони було незрозуміло, але згодом я зустрів якогось персонажа, в якомусь бункері, десь в якомусь такому далекому темному закутку, і він мені каже: ти мені цигарки, а я тобі щось дам. І це такий місцевий цигарковий бар'єр. Так от відбувається торгівля в цій грі. Ви щось можете купити за цигарки, а щось можете продати зі своїх айтемів, і вам дадуть цигарки за це. На початку гра мені, мабуть, не дуже сподобалась, тому що було не зовсім зрозуміло, куди, що, як. Але згодом я трішки втягнувся, і вона мені навіть сподобалась. Але я її не пройшов, тому що я щось заблукав, дуже сильно заблукав у цьому лабіринті у цих от бункерів, окопів і всього іншого, і я не зрозумів, куди мені далі йти. Бо тут не зовсім пояснюється, що треба робити і як це треба робити, як в перших частинах Resident Evil. Тобто, наприклад, на початку гри, коли ви виходите, ви зустрічаєте якийсь бункер, на якому кодовий замок висить. Що це за бункер? Потрібно вам туди? Чи не потрібно? Який код? Де його взяти? Нічого цього невідомо. Де шукати інформацію на це? Теж невідомо. Треба усе знаходити шляхом імперативним. Тобто, треба пробувати. Навіть ті комбінації цих айтемів, які можна змішувати між собою, це теж ніхто не пояснює вам, і треба якось самому знаходити ці рішення. Щодо того, яку оцінку поставив, мабуть, 6-7 з 10. В демку пограти я б рекомендував спробувати, бо вона комусь дуже зайде, комусь зовсім ні. Це така, як мені здалось, нішова гра. Але в цілому незвично і прикольно. До речі, так, добавлю, я грав на Steam Deck, на портативці, воно прикольно гралось, прикольно виглядало на маленькому екрані. А що ти розкажеш, Дімо? Ти ж грав на ПК, я так розумію? Так, я грав на ПК. В мене зі стрільбою не було проблем, бо тобі, здається, дають курсор просто з прицілом, і ти можеш навестися на злодіїв. Для мене це була гра Experience, не гра заради гри. Мені дуже сподобалася ця графічна складова, оцей вайб PlayStation 1, тому що там от графіка, ти правий, як в Resident Evil на першій PlayStation. І це якось гріє душу. Дуже гнетюча атмосфера, я прям стресував, коли грав, мені прям було некомфортно. Саспенс музика, і оце таке приглушене світло, якісь трупи десь валяються. Тому можу сказати, що якщо ви важко переживаєте події війни, то краще не грайте, бо ця вся гра дає вам експірієнс солдата на фронті, вона намагається вам його дати. І вона може бути дуже такою гнетючою,
Тому бережіть своє ментальне здоров'я і не грайте, якщо вам таке важко дається. А так, мені було теж незрозуміло, куди йти. Я вийшов з якогось окопу, там був кулемет, я ото відбивався на кулеметі, закінчились патрони. Потім вони продовжили німці наступати, я якось відбивався з гвинтівкою, потім з лопатою, і потім їх прибігло там, типу, 5 одночасно, і вони запинали мене. Тому таке, мені не дуже зрозуміло було, що робити, але це така гра, знаєте, от ви сіли і погрузились в атмосферу. Ви там ходите, як ти сказав, досліджуєте бункери, шукаєте цигарки, ви знаходите там свого друга Пітера, якого ви перекладаєте потім на ліжечко, бо він там його лопатою побили. Потім ви там щось ходите, шукаєте, якийсь командир вам зустрічається, він каже там швидше біжи до передніх окопів. Ну тобто, це такий гра, експірієнс, як витвір мистецтва, мені так здалося. Тому що механіка, наприклад, бою, ну вона так слабкувата, але вона є, і вона теж така заради експірієнса, бо вона як Souls-like, тобі важко відстрибнути, ти не можеш, в тебе нема такого відчуття, як в якомусь, не знаю, Ghost Runner, коли ти тупо всіх розриваєш цим мечем, і ніхто тобі нічого не може зробити. От тут в тебе такого нема, тебе луплять цими лопатами, стріляють, і тобі треба якось вижити. Тобто воно таке хардкорне. Але якщо у вас сильна менталка, то я дуже раджу, тому що оця синергія звуку, оцієї такої старої дивної графіки і самих подій, тому що ви дізнаєтесь про події ще через листи, ви можете їх знаходити, читати, то вона дає таку гнетючу, темну атмосферу Першої світової і може комусь зайде. Тому я точно не буду брати собі фул гру і не буду грати в демку, бо воно надто гнетюче для мене зараз. Але я розумію, що комусь може зайти. Так, зі свого боку додам, що я теж, мабуть, не буду грати в повну версію, але не тому, що гра погана, але тому, що так, вона дуже гнітюча, і це не... Я не впевнений, що я зможу грати усю гру. Над цією грою було пророблено дуже багато роботи. Стиль прикольний, усі ці механіки, як все це працює, листи з цієї інформації, з історіями цих персонажів. Все це продумано, все це зроблено. Це купа роботи було зроблено. Гра, мабуть, вона чудова, але не в нашому стилі, як виявилось. Тож, будемо радити її. Не будемо. Повну версію не будемо. Радити в демку будемо. Пограйте, спробуйте. Да. Але якщо відчуваєте, Пограйте, що спробуйте. вас дуже накривається атмосфера, Так, воно покидайте. того не варте. Наступна наша гра Into the Dead Our Darkest Days. Це демка, Техас, 1980 рік, епідемія зомбі, і вам треба якось вижити. Теж скажу, що гра достатньо мрачна, гнетюча, тому що все, що ти не робиш, воно, дається важко. З чого все починається? Ви обираєте пару, за яку ви будете грати, яка буде виживати. У вас там декілька пар. Я грав за білого діда і темношкірого спортсмена, хлопчика, тінейджера. У кожного із пари є якісь свої недоліки і якісь, давай назвемо це, перки. Тому що якісь сильні сторони, да? Сильні і слабі сторони, скажімо так. Дід, наприклад, він дуже круто може робити зброю, він може лагодити доски, але він не вміє готувати. І він швидко стомлюється. Якщо відправити його на місію, він приходить дуже стомлений, йому треба лягти поспати. Хлопчик цей спортсмен, у нього дуже високий демедж із зброєю ближнього бою. Він більш виносливий, він може менше спати і чаще ходити на місії. Але він постійно хоче їсти. Тому тобі треба
шукати прям їжу, тому що він з'їдає там по 2-3 тарілки супа, який ти можеш зробити. Він вміє готувати нормально, тобто краще йому довірити готовку. Він там наробить суп, рагу, що щось, але він дуже багато їжі споживає. Геймплей луп виглядає так. У вас є день-ніч. Ви можете досліджувати місця, які розположені навколо вашого укриття або шелтера. Шелтер – це дім, в якому ви живете, в якому стоять ваші кроваті і станки. На станках ви можете робити зброю, аптечки, ви можете зробити собі польову кухню. У вас є прочність укриття. І є окремий станок, який виробляє дошки, щоб додати прочності вашому укриттю. Вдень і в ніч ви можете обирати дію, які можуть робити ваші виживші. Наприклад, вдень там ти можеш поставити діда робити дошки і укріплювати укриття, тобто вдень ви за нього не граєте. А хлопчика ви можете послати дослідити там дом сусіда. І поки дід там щось робить, у вас починається геймплейна фаза, ви за цього хлопчика бігаєте. Це гра сайдскролер, тобто ви ходите зліва направо і все. Хоча вона тривимірна, вона зроблена на Unity і зроблена дуже якісно, дуже красива графіка, дуже гарні анімації пророблені. І ви там б'єтеся з зомбі, ви не можете уклонятися. Бійка – це типу ви вдарили, вас вдарили. І вам завжди треба думати, чи треба вам битися, тому що зомбі вас царапають, рани починають загнивати, вам треба шукати бінти і аптечки. І це дуже глибока гра з такими багатими механіками, як то лікування, готування, там є ментальний стан. Тобто, як я грав, в мене хлопчик пішов дослідити церкву, мене окружили зомбі, запінали, дід впав в депресію і умер. І ось награвся. Я прожив 5 днів. Ви можете переносити шелтер із будинка в будинок, тому що ви пробираєтесь якби через місто, щоб знайти інших виживших. І ви там можете десь почути радіо, де скажуть там допоможіть нам, ми в уділку поліції, ми тут забарикадувались, нас тут 2, приходьте. І в тебе на мапі з'являється цей відділок, але тобі треба перенести шелтер ближче, тому що ти, наче не можеш, знаєш, за одну фазу гри дійти туди, щось там поробити і повернутися назад. Тому тобі треба шукати нові дома, в яких ти можеш зробити шелтер, бо не в кожному домі ти можеш це зробити. Ось. Мені відчувалось хардкорно, гралося органічно, графіка і звук зроблені якісно, як і анімації. Звук іноді був трішки голосний. Наприклад, коли ти граєш за діда, він так хекає, наче він в тебе за спиною стоїть дуже голосно. Ти не чуєш ні музики, нічого, ти чуєш, як дід хекає. Зроблено прикольно, але трішки бісить. Хекає, бо втомився? Ну да, він там по сходах ішов і такий... І дуже голосно, дуже важко було тому діду нещасному. А ти, як тобі гра? Мені сподобалось. Ну так, ти пройшов демку? Всю? Ні, я не пройшов. Я ото боровся, ага. Програв і думаю, щось я не готовий. Бо по твоєму розказу, по твоїй розповіді, ти був дуже близько до кінця, бо те, що ти робив, я теж саме, і після цього демка закінчується. Я не рахував скільки днів, але так, мабуть, ти правий, мабуть, десь 5 діб. Воно не днів, а іменно діб. От, як ти зазначив, тут ми маємо і день, і ніч. В цілому гра мені сподобалась. Візуальна частина прикольно, модельки прикольно, але, мабуть, може це мій погляд на цю річ, але виглядає трішки барвисто для зомбі-апокаліпсису. Але це можна списати на те, що він тільки почався, цей зомбі-апокаліпсис, і зомбі ще не засрали все це всюди. Прикольно було, та усе було прикольно. Так, воно було хардово, тому що це треба було менеджити все, трекати усі ці стани їх,
Я обрав собі пару. Це була темношкіра жінка середнього віку і дівчинка білошкіра тінейджер. Жінку я обрав, тому що вона вміла готувати. Я чомусь подумав, що це буде корисно. А дівчинка, вона тихіше за всіх інших персонажів могла крастися, і в неї був додатковий демедж у ближньому бою, якщо вона б'ється з холодною зброєю. Я подумав, що це зомбі-апокаліпсис, мабуть, в мене холодної зброї буде більше якоїсь, ніж вогнепальної, тож треба брати. Спочатку мені було дуже незрозуміла механіка оцього, що в тебе є день і в тебе є ніч, і те, що якісь дії, які ти обрав робити персонажем, вони розповсюджуються на увесь цей день або ніч. Наприклад, в мене почався день, я розумію, окей, ми в шелтері, окей, ми забарикадовані, оці дошки на вікнах, на дверях, так? Але зомбі їх проламують потрішки. Треба якось ремонтувати, лагодити це. І я поставив дівчинку, тінейджера, лагодити дошки, і вона щось починає там возитись. Щось возиться. Я думав, ну, зараз щось там зробить, там прогрес-бар якийсь пройде і все. А ні, вона щось там робить. І мені було незрозуміло, що я оце їй поставив щось виконувати, і, по суті, мій хід завершився. Там же є у нас окрема кнопка, що завершити хід, і це от закінчиться оця частина доби. І мені на початку гри це було не зовсім зрозуміло. Або те, що щоб піти досліджувати щось зовні твого шелтера, тобі треба це спланувати. Тобто в тебе є на стіні така карта, персонаж підходить, щось дивиться, ти там обираєш якийсь поінт, що от я сюди піду. І він наче як починає планувати, як він туди піде, і ще він стоїть в якійсь такій задумчивій позі біля цієї мапи. І все. І це теж треба натиснути кінець ходу, щоб завершилася ця частина доби. Тобто дівчинка почала ремонтувати дошки, жінка почала планувати вилазку. Ти нажимаєш кінець ходу, закінчується день, і уночі дівчинка вже вільна, ти можеш щось з нею робити, а жінка опиняється ззовні, і ти починаєш оцю вилазку, тобто ти кудись йдеш. Це було трошки незрозуміло. Щодо хардкорності, я інший стиль трошки обрав. Я перший раз тільки з жінкою пішов на вилазку, потім я брав дівчинку-тінейджер. І я не бився з зомбаками, я не вступав, скажімо так, в прямі конфронтації з ними. Я завжди намагався підійти зі спини і встромити, вона така встромляє нішу в голову, горло зомбака, і він падає, наче як мертво падає. Тож я не бився з ними і не маю такого експірієнсу з цими подряпинами, як ти казав, що вони починають воюватися і треба щось з цим робити. Я просто так їх вбивав, а зазвичай намагався просто обійти зомбі стороною десь, чи з інший поверх піти, або не йти в ту кімнату, де я бачу. Так, там можна підглядати в замочну скважину і дивитися, що в наступній кімнаті. Я дивився, так, ага, там зомбі, там два їх, ні, не піду туди. Але важко було трекати оці стейти їх, емоціональний стан голоду, стан сили, якось так. Ну да, стан виснаги. Щось типу сонливість, в тебе є хп-бар, сонливість, ментальна складова і голодний чи ні. Я хоч і обрав жінку, яка вміє годувати, але в мене не було кухні, плити, на чому готувати. Бо той перший шелтер, де я був, там в мене не було, і я не міг зробити його. Чи то я не зовсім зрозумів, як його зробити на початку, чи то в мене не було ресурсів достатньо. Бо, як ти кажеш, можна перенести шелтер, я його переніс. Я теж в якомусь будинку лазив, я помітив, там була якась закинута, окупована зомбаками, ця церквушка маленька. І у церквушки є оця колокольня, де колокол висить. Я туди забрався, і там була ця подзорна труба, міг подивитися. А перед цим я знаходив радіо, яке щось віщало, і там якийсь був чоловічий голос, що я такий-то, я знаходжуся там, будь ласка, якщо ви можете, допоможіть мені.
І коли я прийшов в цю церкву і піднявся на цю вежу з колоколом, я подивився цю підзорну трубу, я так зрозумів, це була механіка, що я побачив той супермаркет, де був цей чолов'яга, який по радіо віщав. Тобто, і як ти казав, що на карті в тебе з'явився оцей поліцейський відділок з людьми, які забарикадувалися, в мене на карті з'явилася точка, що там от є оцей чоловік, що я можу піти його врятувати, мабуть. І так, виходить, що по карті є такі точки, по яким ти можеш переміщуватися, досліджувати. І через одну, я так зрозумів, так, що ти не можеш, тому тобі треба подвинути шелтер, щоб можна було далі. Наступний шелтер, коли я взяв, там вже в мене були ресурси і місце, щоб зробити плиту. Я почав якось готувати, бо я дівчинку нагодував сирим м'ясом, вона в мене блювала 2 дні, і їй було важко, бо вона хотіла спати, бо я кожну ніч ходив в розвідку і блювати усе це важко дівчинки довелося в цій грі. Я так і не пролікував її від цього до кінця демки, вона так і блювала в мене. Бо в мене не було ні ліків, ніяких, нічого. Я коли знайшов того чоловіка і зіткнувся з проблемою, що в новому шелтері в мене було тільки одне ліжко. Може бути маленьке ліжко або велике таке двоспальне ліжко. І в мене було одне маленьке, і мені довелося думати, кого покласти спати, а кого відправити на завдання, а кого відправити готувати, а кого ремонтувати дошки, бо зомбаки ламають. Важко було. Так, це відчувалось хардкорно. Графічна складова сподобалась, модельки прикольно, але, мабуть, не так би барвисто було б ще прикольніше. Демка коротка, щось 5 діб. На початку було незрозуміло, але потім я втягнувся і дуже сподобалось це. Я би рекомендував пограти в цю демку, просто спробувати, бо цікавий експірієнс. Купляти, я не знаю, купив би я за повну ціну, але за знижку, мабуть, купив би. З оцінки, мабуть, поставив би 7-8 з 10. Це не зовсім мій стиль, але сподобалося. Згоден. Я б теж поставив 8 з 10. Я полюбляю ігри про менеджмент, але, мені ось якось Frostpunk легше грати, а коли ти граєш от прямо цими чувачками, і коли вони там помирають, то ти такий, і ти не можеш відкатити це. Тобто тобі треба або спочатку починати, або грати вже без персонажа. Тому... я б радив купити і грати повну версію, тому що цікаво, як розгортаються події мені було б цікаво, наприклад, в церкві я знайшов флаєр, в якому було написано брати з собою тільки саме необхідне, буде евакуація. І ти такий, тобто людей кудись вивезли, тобто в мене є така фантазія, що коли ти будеш пробиратися через це місто, ти будеш знаходити ще якісь примітки, щоб дізнатись, куди вивезли людей. Тому цікаво, я б хотів би пройти, але треба розібратися з усіма оцими механіками. Я, наприклад, теж робив стелс-вбивства, але в церкві я зробив стелс-вбивство, у мене була сковорідка, і це було дуже гучно, і всі зомбі з усієї церкви, вони прибігли битися до мене. Тобто в мене не було ножа. Тому тут теж це треба якось думати, менеджити, або може навіть не лізти в ту церкву, якщо у вас сковорідка, і все там з краю десь щось, там моркви натирити при вході і все, йти додому. А що, прям задзвеніла ця пательня, коли ти вдарив зомбака? Да, там такий гучний удар, і зомбі починає кричати, хоча ти в стелсі зі спини його вбиваєш. І всі зомбі в церкві, вони чують і біжуть тебе пінати. А там є такі сильні зомбі, якщо ти їх бачив, ти з ними не бився, 1 на 1, зомбі в бронежилетах. Ні, не бачив, не зустрічав такого. Вони в таких жилетах, виглядає як бронежилет, йому треба більше ударів, щоб його забити. Тобто зомбі витримує 3 удари, і потім він починає тебе одразу атакувати. І ти получаєш десь 2-3 удари. І якщо в тебе, наприклад, та ж пательня, то ти швидше просто вбиваєш зомбі. А якщо ви б'єтесь на кулаках на рівних, він тобі пів хп десь зносить.
зомбі роблять захвати, тобі треба їх відштовхувати. І ось під час захватів вони тебе царапають, і в тебе можуть з'явитися рани, які не лікуються аптечками, а треба окремо знайти бандаж, його примінити. Бо я думав, що треба просто поспати, воно заживе, а воно, типу, погіршується і пише, що у вас були рани зникли, у вас з'явились гниючі рани, і тепер у вас там треба чаще спати, на вас не діють аптечки і все таке. Тобто там така система, вона продумана, вона тебе карає за кожну помилку, ти можеш це виправити, але треба знати про те, що таке є, наприклад. Тому я думаю, що цю гру можна пройти, може, з другого, з третього разу, коли ти вже розберешся і будеш знати, що точно робити, а що точно не робити. Але дуже раджу. Слухай, ну прикольно, бо я от не зустрічав, мабуть, половину з того, що ти описав. Я обрав якесь своє проходження, свій стиль, так? І я от бачив щось таке, ну, те, що і ти бачив, але ти бачив, мабуть, двічі більше. Оці подряпини, загоєння, бійки з зомбаками. Прикольно. І пательня, оце це зробила мій вечір. Пательня з зомбаком. Добре. Тож, рекомендуємо? Да, рекомендуємо. Рекомендуємо однозначно. Любі слухачі, хочемо сказати вам до побачення. Просимо вас підписатись на YouTube канал, поставити лайк, скинути друзям і писати коментарі. І заходьте на наші канали, вони теж будуть закріплені під відео. Дякую, друзі, що слухали, були з нами. Однозначно. На все добре.